Внимание! Начали! У Ялівщині – ажіотаж. Так називається ознайомча гра-квест, яку 19 вересня провів Чернігівський центр дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання. Змагання приурочені до Дня туризму, який відзначається 27 вересня. Це окремі етапи спортивні, туристичні, пішохідного туризму, краєзнавства, а також ігрові конкурси, вікторини. Ми вже ознайомчі провели походи на Голубих озерах на тих вихідних, що були вже сьогодні. Ми проводимо квест. Наступний тиждень у нас заплановано субота і неділя. Це табір нашого центру дитячий, який знаходиться в селищі Ладинка, нашій базі. Как с этого получится, ну, не знаю, это больше суматохи, ну, поскольку много детей, и как бы, чтобы определить в каждой группе возрастной победителей, мы вот решили таким вот образом попробовать лично. Серед 144 молодших гуртівців з різних шкіл міста та професійно-технічних училищ, які брали участь у змаганнях, був і 9-річний Марк. Він розповів, чому йому подобається цей квест. Це імітація гір, і скалолази на них тренуються, щоб потім лазити без страху. В горах. Віка та Діана вже отримували подарунки, такі як пластилін, мотузку для плетіння та маршмело. Вони поділилися своїми враженнями від змагань. Ми вже 4 роки ходимо на туризм і нам це дуже подобається. Дуже цікаво і знайомимося з різними людьми і дізнаємося багато нового. Одразу після завершення квесту судді підрахували результати. Серед 3-4 класів перше місце посів Іван Донець, друге місце виборола Паліна Паярецька, третє – Діана Бондарець. Серед 5-7 класів переміг Степан Степаненко, на другому місці – Руслан Ольхович, третіми були Кирило Примак та Дмитро Геращенко. Переможців нагородили грамотами та подарунками.